Вже? А. Христос Воскрес! Я називаюся Ярослав Грицак, я є професором Українського католицького університету. І сталося так, що нас сьогодні попросили прочитати лекцію про пандемію з точки зору історика. Тільки щоб показати, що я серйозно ставлюся до пандемії, то я почну з маски, зараз її зніму, щоб можна було вільніше говорити. Так просто, наш вік технології, навіть маску зняти. А я хотів би також почати з того, що сказати, що, на жаль, майже у кожного з нас є близькі і родичі, які постраждали від пандемії. Зокрема, в нас Луку відійшов у інший світ наш близький приятель, добрий колега, блискучий історик Юрій Кочеляс. Я пропоную, давайте його пам'ять відзначимо всіх тих, хто потерпіли від пандемії, хвилини мовчання. Дякую. Отже, чому ця лекція? Вона вийшла цілком випадково. Сталося так, що до мене звернувся інститут Аспана, ви, напевно, знаєте його, щоб їм треба було якогось тексту для обговорення. Вони просили двох людей, одного філософа, одного історика, що написали текст про пандемію, як це виглядає з пропозиції історика і філософа, щоб мати якусь тезу для дискусії. Очевидно, рік – це замалий час, щоб ми серйозно говорити. Я це відома теза Гегеля, яку дуже добре люблю, що дуже-дуже люблю, що совами нерви вилітає в сутінки. Совами нерви – це знак мудрості, а сутінки – це коли щось кінчається. Ми можемо тільки тоді сенсовно говорити про щось, коли процес закінчився. А ми зараз в ньому. Тому навряд ми зараз можемо сказати щось, знаєте, дуже глибоке, щось інше, але з другого боку маємо щось потребу про це говорити. Тому що навіть маючи цей рік, ми можемо зробити якісь попередні висновки, особливо якщо дивимося на це з точки зору історика. Якщо це з точки зору історика, то те, що зараз відбувається, уже порівнюють із таким великим подіям, як Перша чи Друга світова війна. Зокрема, один з найбільш відомих колумністів в New York Times, Томас Фрідман, мабуть, ви знаєте його книжку «Плоска земля». Це одна з тих, знаєте, книжок, який дуже успішний, хоча дуже нерозумні книжки, скажімо так, але він дуже пишучий. І, власне, він запропонував такий гарний образ. Насправді, пандемія вже є великим водорозділом, який діється нашу історію before коронавірус and after коронавірус. Тут гра слів before Christ and after Christ. Розумієте це саме? Він каже, що тепер буде новий BC і другий AC. Тобто замість Христа будемо мати коронавірус, тому що він щось дуже важливо робить із нашим суспільством. Зокрема, те, що є, вони вертають нам старі сценарії. Сценарії, які ми вважали, що ми їх позбулися. Перша цитата це відомого вірусолога, мабуть, що відомого, лауреата Нобелівської премії з вірусології, сера Франка Макфарлейна Барнета, який в 1962 році написав, що писати про інфекційні хвороби сьогодні – це майже так, як писати про щось, що війшло в далеке минуле. Його теза – це вже більше ніколи не може статися. Скільки пандемії – це пандемії насправді минулого, і щось таке в сучасному світі неможливе. Ми бачимо, що можливе, і то дуже можливе. І для нас і ближча думка Альбера Кам'ю, до слова мого улюбленого письменника, але він також, знаєте, є точкою вдохновення для дуже багатьох істориків. Можна дати багато прізвищ, скажімо, навіть Тоні Джад, чи більше знаним Тім Снайдер, для нього Кам'ю дуже важливий. Кам'ю в своєму відомому романі «Чума» про це писав, що насправді нам завжди здається, що бацилицю ми вмерли. Вона завжди з нами, вона не вмерла. Вона завжди з нами, на будь-який час може вернутися. Вона завжди є враження, що стихійне лихо і війни – це щось неможливо, що тяжко повірити. Та вона каже, що все стається, що чума і війна захоплюють людей зненацька. Тобто те, що сталося пандемія, насправді не щось нове. Це повторення те, що вже було. І тут, власне, історик є важливий, тому що якщо має певний повторний, історик може щось сказати. Те, що є нове, і про що буду говорити в самому кінці, є те, що зараз пандемія відбувається в особливих умовах. Пандемія зараз не є головним лихом. Можна сказати, не єдиним лихом. Насправді факторів, які стали під загрозу наше існування людського роду, набагато більше. Одна з моїх улюблених книжок – це країна Брайана Велша, називається «End of Times», вірніше неправильно, «End Times».
«Короткий путівник до кінця світу». От. Ця книжка досить серйозна, хоча написана в такій не цілком серйозній манері. І він нараховує принаймні 7 великих загроз, які є дуже реальні для них цивілізація. Ну, падіння астероїда, вибух вулкану – це не те, що ми не маємо впливу, але атомна загроза, яка я постійно знаю останні 70 років, зміна клімату, яку ми собі ще відчуваємо, пандемія, яку ми зараз маємо, біотехнології, які завжди несуть певні загрози, і штучний інтелект. Не буду це розповідати, бо це тема постійних блокбастерів і багатьох sci-fi романів з апокаліптичними варіантами. Але факт в тому, що в цьому списку пандемія тільки один з факторів. Маємо дуже багато факторів. Але що дуже важливо в цьому списку? Зі всіх тих факторів історик може сказати, найстрашніша є, власне, пандемія. Якщо брати чисто статистично, найбільше людей померло в світі не від воїн, не від голоду, а від пандемій, від епідемій. Це такий дивний висновок, який, знаєте, заскочує нас, але той, хто знає, мабуть, звернув увагу після пандемії, під час пандемії почав говорити про іспанку, іспанський грип. Іспанський грип, який забрав десь біля, не маю тут, 25 мільйонів людей, приблизно. Це 2,5 рази більше, ну знаєте, іспанський грип став в 18-му році, в кінці простої війни. Це 2,5 рази більше, аніж число солдат, які загинули на фронтах простої війни. І це вже дуже добрий приклад є. Отже, якщо ми маємо від чого загинути, то ти в списку 7 пандемія стоїть на першому місці. І це означає, що ми повинні говорити про неї дуже серйозно. Чому серйозно? Тому що пандемія, на відміну від війни, розвивається так звані експоненціальні форми. Або значки експоненціальна форма, так? Хто з нас, знаєте, вчив математику в школі, може, таку шкільну математику, таку цікавішу математику, мав пам'ятаю цю відому гарну індійську легенду про те, як цар хотів зробити добре щось своєму підданому, і цей піддан сказав дуже просту річ, що він хоче, шахова дошка, 64 поля, на перше поле поставити одну зернинку, а на кожне інше поле ставити в 2 рази більше. На що цар легко погодився, але коли виявилося, яка кількість духовності 64-го клітки, то він зрозумів, що це не виконано. То саме це є. Пандемія росте дуже швидко. Ви маєте ці результати. Ну, хтось привів дуже добре. Власне, це ті статті, які пише Фрідман. Що чим можна порівняти? Пандемію можна порівняти із грабіжним кредитом. Коли дають вам кредит під 25%. Якщо за один день, перший день ви маєте заплатити $1.25, то за 40 днів це ростає до $7,500, а за тиждень до 1 мільйона. Оце, власне, це і той ефект пандемії. Вона росте по експоненціальній формі. На відміну від воїн, які є масштабні, такі всі інші, але мають цю експоненціальну ефекту. Ну, мабуть, знаєте, хоча я знаю, чого не знаємо, тільки сказати, ви знаєте так, що, може, ви читали те саме, що я читаю, що в пандемії найважливіший це показник РО, R0. Це кількість людей, які може заразити кожен хворий. Власне, цей РО визначає цей потенціал, експоненціальну форму, це показник, який це зростає. На щастя, показник пандемії не такий ковід, не такий високий, між 2 і 3. Найбільше це коклюш, який має 10. Одна людина, яка захворіє коклюшу, може бути 10 людей. А навіть при 2-3 це все-таки досить високий процент. Тобто пандемія розвивається такою формулою. Те, що відрізняє сучасну пандемію від попередніх пандемій, і це, знаєте, знову ж таки, тільки історик можете сказати, що останні 200 років людство також цією формою розвивається. Останні 200 років ми вступили в період, коли все, що навколо нас є, також розвивається з тою самою експоненціальною формою. Прибуток, бюджети, кількість наукових відкриттів, часта зміна смартфонів мають ту саму експоненціальну форму. Тобто, що ми зараз маємо, і цей ефект останні 200 років. Раніше цього не було, бачите, раніше крива розвитку людської цивілізації була досить, скажімо так, стабільна. Оце останні 200, а що більше, ну може так, 120 років, це ми йшли в цей період експоненціальний. Тобто ця пандемія, яка сама по собі характер має цей характер експоненціальний, сталася в той час, коли людство за тої самої форми розвивається.
Насправді те, що ми зараз маємо, ми зараз змагання. Хто швидше? Чи пандемія буде розвиватися швидше? Чи спосіб боротьби з нею буде втримати той самий темп? Очевидно, відповідь зрозуміла. Ми не маємо шансу догнати пандемію, але мусимо тримати цей самий темп боротьби з нею. Тому це говориться, вакцинація не є закінчити з пандемією, а спустити цей показник N, що називається, зробити простий цей плоский випадок. Але факт залишається фактом, я хочу на це звернути увагу, що тепер пандемія має особливі можливості, на відміну від пандемії попередніх років, тому що пандемія користується глобалізацією. Зама собі пандемія – глобальний процес, інакше називався пандемією, була просто епідемія. Але зараз пандемія дістає просто особливі можливості через те, що ми живемо світу, живемо в період особливого піку глобалізації. Один простий показник. Виявляється, до початку пандемії в світі щодня нараховувалося 12 мільйонів пасажирів, які їздили літали літаками. З них кожен третій – це китаєць. Пропорційно. От якщо брати до уваги, що пандемія почалася в Китаї, і серед тієї третини були, власне, ті носії пандемії, виявити розуміння, як швидко пандемія може розвиватися зараз. Прощастя лінії комунікації. Це є карта, яка показує рівень смертності від пандемії на 10 тисяч людей. І є два показники, які зараз дуже передбачають. Наприклад, це густота населення, ми розуміємо, так? При такому спеціальному рості, чим більше густота населення, тим більший показник смертності, але також зверніть увагу, де більше комунікації. Де більше розвинуті комунікації, там більша можливість, де перенаселення велике, де більше, де більша можливість для пандемії. Зверніть увагу, які низькі показники є в Африці чи в Австралії. Зокрема тому, що там поки що, немає такої комунікації, як в Старій Європі, в Старій Європі чи в Америці. От. Тобто, що ми маємо і в історії цієї пандемії? Ну, ми знаємо, пандемія появилася, це була зафіксована в Китаї, в принципі, Вухан, 1 грудня 2019 року. Це був перший випадок виявлений. І те, що вона почалася в Китаї, кажуть, не є випадковим, бо це теж показує певні особливості сучасної глобалізації. Сучасна глобалізація все більше переміщається в Азію. Центр. І одним з показників цієї глобалізації є швидкий ріст населення міст. Міста зараз розвиваються в Азії, просто, знаєте, ну, майже спеціальні форми. Візьміть увагу, що в Китаї до 30-го року кількість міського населення збільшена на 400 мільйонів. Це найближчі 10 років. Це населення всіх Сполучених Штатів Америки. Це стільки людей прийде з села в місто. А, скажімо, в Індії трошки менше, трошки, це, звичайно, іронічно кажучи, 215, але це є населення сучасної Іспанії. Що це означає? Виникають оці місця перенаселені, так звані Бодонвілі, як ми називали, це, знаєте, це, до речі, Маніла, так виглядає столиця Філіппін зараз, які перенаселені. А це означає, що зникає межа між містом і немістом. У цьому випадку конкретно між містом і лісом, тому що Азія значною мірою це джунглі, ліс, знаєте, це дефорестація. От вирублюються ліси. А ліси є, власне, зоною, де живуть звірі, які переносно є або де, в яких або зароджується цей вірус, або які переносять цей вірус. В тому числі, очевидно, летючі миші, про які ми говоримо. Тобто людство наближається до цих меж, де виникнення вірусу є найбільш сприятливим. І де контактна зона, просто сказати на це, є найбільш інтенсивна. Частина цього урбанізації, яка відбувається в першу чергу в Азії, але також зараз в Африці, мабуть, знаєте, що одною з наступних країн майбутнього, де можливий такий швидкий ріст, як зараз в Китаї, це буде Нігерія. Тому саме там розвивається зараз найбільше, маємо демографічний вибух. Китай швидше всього в такий момент насичиться, і, очевидно, це китайське чудом вичерпається. Можливо, вона йде в стабільний розвиток, можливо, ні, але принаймні те, що ми зараз бачимо в Китаї, є тимчасове. Але те, що бачимо в Азії, і те, що бачимо в Китаї, в зв'язку з тим великим урбанізацією, перенаселенням міст, бо інакше не сказати, це населення міст, це перенаселення міст.
Це звана боротьба за протеїн. Протеїн – це м'ясо. Джерело м'яса. Постійна потреба мати величезні фабрики, які виготовляють м'ясо. Ну, в кращому випадку це, скажімо, це ферми, курячі ферми, це свинячі ферми. Які ще можна контролювати. Хоча і там є велика загроза появи свинячу грипу чи пташину грипу, ми маємо ще раз. Але що є небезпечно в випадку азіатських, африканських країн, що в них називають так звані wet markets. Я не знаю, як їх по-українськи перекласти, може мені поможете. Це ринки, базари, часто нелегальні, де продають будь-яку впольовану дичину. Причому дичину часом дуже-дуже екзотично. Тих самих летючих мишей, як зараз бачите. Бо це джерело протеїну. Для найбідніших це часом єдине доступне джерело протеїну. А це означає, що ми вступаємо в певні механізми, які пов'язані з часом глобалізацією, глобалізацією, коли пандемія не те, що стає можливо, а пандемія стає дуже великі можливості для свого розвитку. Тобто, вертаючись до цієї тези, ми вступаємо в такий час, коли ми змагаємося, хто швидше. Чи пандемія буде мати кращі можливості свого розвитку, чи навпаки, скажімо, наш розвитку технології, цивілізація зводиться ці терміни ці втримати. Поки що, скажімо, боротьба йде з прямим успіхом, і це й добра новина. Я чисто людського інтересу, знаєте, як історик слідкую за найбільшим повідомленням, що стосується пандемії. Я підписався на деяких подкастів. Можу вам порадити, зокрема, дуже добрий подкаст New York Times має дуже добрий подкаст про пандемію. Я регулярно слухаю і можу вам сказати таке, що мені дуже, скажімо, як добрий приклад. Вже в березні минулого року вони передбачали, що вакцина появиться в грудні. Тобто вони, знаючи потужності, механізми такі, всі інші, вони точно вгадали. Розумієте, це не було, можливо, 20, 50 чи 100 років тому. Не кажучи вже просте миття рук милом. Тобто, коли появляється пандемія, ми часом маємо можливості з нею боротися. І технології зараз, обі технології це дозволяють. І принаймні ми маємо що? Ми маємо можливість зараз спинити пандемію. Не повністю спинити, а знищити цю, знаєте, лінію, кажу, експотенціально. І тут йде боротьба з перемінним успіхом, і, зокрема, ну вже так, знаєте, кажучи, як не прямий наслідок, але як боковий наслідок, чому вакцинація дуже важлива є в тому випадку. Тому що це не є перемогти пандемію, а спинити її, ці терміни. Оце те, що, знаєте, дає перевагу пандемії ці проєкт глобалізації. Що інше є дуже важливе, що сучасний розвиток технології і науки дозволив передбачити цю пандемію. Причому досить точно. Мабуть, ви знаєте, класичний випадок, це виступ Біла Гейтса у 2015 році, де він дуже точно описав загрозу пандемії, яка чекає людську цивілізацію на ближчі роки. Ще більше він вклав гроші в Достинський інститут, який цим займався, інститут імені Джона Гопкінса в Нью-Йорку. І вони розробили сценарій, дуже точний сценарій. Тільки одна помилка в цьому сценарії була те, що вони вважали, що пандемія почнеться в Бразилії. Це той самий механізм, а не в Китаї. І це буде також пов'язано із летючими мишами. Ну, скажу так, ви, мабуть, знаєте це, бо це загальний знак факт, що біологи, екологи давно вже знають, що летючі миші є розсадником мутацій вірусів. Якщо не пам'ятаюся, в 2012 році одна з таких спів EcoHealth Alliance виявила все летючих мечей в печерах Південного Китаю, що організм кожен четвертий з них містить небезпечний коронавірус. Тобто, що це станеться, було майже очевидно. Тільки що ніхто не хотів братися до уваги, бо це вважалося як фантастичний сценарій. Але ми бачимо, що сучасні технології, людей, які вміють критично мислити, насправді це не було. Це не було сюрпризом. Тобто, хочу сказати такий висновок, що технологічно ми можемо перемогти пандемію. Сучасна наука і технології дозволяє пандемію справитися. І зрештою справляємося, тому що ми не маємо тої смертності, яку могло мати, бо смертність була б дуже висока. На щастя, цього немає. Тобто, якщо ми ходимо з цієї тези, головною проблемою з пандемією не є наука і технологія, головною проблемою є людський фактор. Як ми себе ведемо? Як ведуть себе люди, як ведуть себе уряди? От насправді в розвитку сучасної пандемії
найстрашнішим фактором є поведінка людей і поведінка урядів. Ну, найбільш класичним прикладом є поведінка Китаю. Ну, мабуть, ви знаєте цю річну історію, красиву історію, сумну історію Лі Він'яна, який перший забив в тривогу, тому що він помітив принц Уан, власне, ці перші зараження. І він почав про них говорити відверто, і його пробували, умовно кажучи, перешкодити йому говорити про це говорити, і його до адміністративної відповідальності відповідали таке всі інші, він далі говорив, чим з тим, що він сам захворів і помер від цієї хвороби, став сам жертвою цієї хвороби, і його смерть зробила з нього героя, в Китаї був, скажімо, вибух обурення урядом, його поведінкою, тому що, самі розумієте, якщо б вчасно уряд почав приймати міри, то, напевно, ця епідемія не мала би характер пандемії. Тому що уряд почав визнавати її тільки за не пам'ятаю якийсь, але не на перший навіть тиждень, давши шанс пандемії розвернутися. Це нормальна поведінка, нормальна в руках кожного тоталітарного уряду. Тоталітарний уряд пробує вдати, що він все тримає ситуацію під контролем. Що певно може статися. Знаєте, і це зробило, власне, з одного боку, з цього нещасного лікаря-героя, а з другого боку, подарувало нам пандемію. Але це не перший випадок. Насправді, перший випадок був у 2003 році. Теж в тому самому Китаї. Інший лікар. Лікар, зараз прочитаю його прізвище, Джон Генонг, це ви його бачите. У 2003 році, коли почалася епідемія Сарсу, який китайський уряд ховав старанно, він зв'язався з ризиком для свого власного з кореспондентом Таймсу, щоб продати справжні масштаби пандемії. Його арештували. Пішла під домашній арешт. До речі, коли почалася пандемія, його знову арештували під домашній арешт. Він далі, йому зараз майже 90 років, він сидить в домашньому арешті. Тому що, мовно кажучи, бояться за його поведінку. Хоча цій людині 90-90 років. А як я прочитав десь, що в китайських підручниках його приклад вживається як приклад поганої поведінки. Як людина, яка суперечить національним інтересам. Тобто бачимо, що авторитарні режими, такі як Китай, це все, що Росія, яка теж це саме робить, насправді є великою загрозою для стану боротьби із пандемією. Тут випадок Росії теж, очевидно, класичний спутник. Так, те, що робиться з ланцю спутнику. Ну, в випадку тут, знаєте, конкретно це випадку України. Якихось людей, які вважають, якихось людей, які бояться прийняти західну вакцину, бо вважають, що вона є недійсна, або недієва, і що краще є вакцина, є російський спутник. Мабуть, знаєте, сьогодні появилося в «Українській правді» повідомлення, що якийсь мешканець Харкова подав на суду, вимагаючи, щоб його щепили спутником і такі всі інші речі. Але з другого боку, це вдає ніби того, що насправді західні вакцини, AstraZeneca чи інші, насправді є небезпечні. Ну, а очевидно, нас такий буб'є, далі поширення епідемії. Тобто, як ми бачимо, авторитарні режими насправді загрозою не тільки для їх громадян, але для стану здоров'я всього людства. Інше, що показала нам пандемія, що певні речі не будуть мінятися, що певні речі будуть стабільні і будуть з нами надовго. Ну, не знаю, настільки... Проважно, ви молодші від мене, знаєте, скільки молодші, різні люди є, але, скажімо так, я пам'ятаю, що останні 30 років я живу в постійних цих розмовах про те, що національна держава відмерла, не має відмирати. Сучасно в силі глобалізації, кордони є шкідливі і таке всі інше, що насправді глобальні проблеми вимагають глобальні розв'язки. І звідси, власне, постійна тема про смерть національних держав і націй таких. Насправді ні. Пандемія ще раз показала, що національні держави є дуже важливі. Це найбільш ефективна платформа боротьби із пандемією. Проблема є глобальна, але кожен уряд рішає її сам. Практично, ви знаєте, це зараз не можна дістати вакцинацію поза межами своєї власної держави. Коли йшлося про той період гонки за вакциною, мабуть, знаєте, цей скандальний сюжет, коли Трамп пробував перекупити найбільші компанії, от щоб купити кількість вакцин для Америки. Тобто польський термін вакцинальний націоналізм, коли кожна країна бореться за те, щоб дістати найбільше кількість вакцин, так?
Приклад Нетаньяху в Ізраїлі. Мабуть, ви чули про цей приклад. Він старався зі всіх сил дістати максимально швидко вакцини для Ізраїлю, бо це впливало на його можливості, на його перспективи виборчої кампанії. Але факт залишається фактом. Коли доходить до проблеми, головні платформи для людських проблем не є глобальні інституції, не є Фейсбук, чи Міжнародний валютний фонд, чи хтось інший, а конкретно ті самі старі національні держави. І це не вперше. Бо одною з найбільших катастроф попереднього часу чи загрози була фінансова криза 2008 року, про яку зараз не пам'ятають. Вона надто м'яко обійшлося. Але коли зараз слухаєш спогади і свідчення тих людей, які були відповідальні за економічний сектор, за банковий сектор, ти починаєш уявляти масштаби цієї катастрофи. Є свідчення одного із британських банкірів, який казав, що грошей лишилося на півдня. І його порада була тікати на безлюдний острів якнайшвидше, тому що почнеться зараз катастрофа. Банкомати такі всі інші. Хто рятував ситуацію в Франції чи в Бельгії, чи в Англії? Знову ж таки, не міжнародні фірми. Британський уряд, французький уряд, які вбивали позов. Тобто те, що зараз говориться про те, ми знову бачимо, національні держави є, залишається тою платформою, яку дозволяє нам боротися з найбільшими загрозами. Це не означає, звичайно, що національні держави тільки у єдиної платформі, тому що є криза глобальна. Це означає, що глобалізація не включає національні держави. Це не є, знаєте, гра з нульовою сумою. Чим більше глобалізація, тим менше національна держава. Чи навпаки, чим більше національні держави, тим менше глобалізація. Ні. Посилюється роль і одних, і других. Тому один з висновків, про які говорять експерти, котрі аналізують наслідки пандемії, вони кажуть, що все більше і більше очевидно перспективність лозунгу локалізації, локаліті. Тобто ти мусиш думати про глобальні проблеми, але розв'язати їх локально. Бо всі розв'язки є локальними. І це якби, знаєте, така дуже важливий висновок. Інший висновок є те, що так само говориться про смерть національної держави, говориться про смерть соціальної держави. Або, знаєте, соціальна держава – це один з найбільш вигідних ідеїв ХХ століття. Соціальна держава не існувала в 19-му, а тим більше в 18-му столітті. Що таке соціальна держава, напевно, знаєте, так? Ну, що я так питаю, це така гра дешева на публіку. Соціальна держава – це та, яка дає забезпечення в найбільшкутні моменти. Або ті моменти, скажімо, коли ви не можете повноцінно працювати. Умовно кажучи, дружина, жінка, яка є вагітна перед народженням, дістає допомогу, так? Чи десь певних якихось місців, які оплачені, такі всі інші, так? Чи плата для бідних населення, знаєте, забезпечення, випадку безробіття, таке всі інші. Тобто це все, що є соціальні держави. Від оплачувана відпустка, якої раніше не було. Так, чи, ну, от це все називається соціальна держава. Держава, яка бере на себе соціальні функції. Вважалося, що соціальна держава вмирає, тому що особливо соціальна держава був Радянський Союз. Це, власне, мав ці найбільші випадки і всі інші. Чого це правда того, що вважається, що соціальний Союз скрахував, так? Як писав Гаєк, що всі соціальні програми йдуть до рабства тоталітарних режимів, тому що надто держава надто багато втрачає, мусить застосовувати ресурс, таке всі інші поводить до концентрації влади, і це приводить до яких наслідків. Соціальна держава – це насправді держава, шлях до рабства. Ну і знаємо, в кінці 70-х років, коли падав Радянський Союз, ми стали свідками народження цієї неоліберальної теорії, що насправді до ринку альтернативи немає, йому держава повинна віддати ці функції, які не власти. Так, як казала Маргарет Тетчер, альтернативи немає. Ну і маємо результати те, що ця держава дійсно відмирає, але бачите, про що ні. Через пандемії соціальні функції держави відновлюються. Тому що держава повинна забезпечити вакцину і не більше населення. Повинна забезпечити всіх, не тільки тих, хто може собі дозволити, а тому тих, які не менш забезпечені населення, тому що вірус не зазирає в гаманці. Ну, байдуже, кого поражити своє. Ну і останній висновок, який пов'язаний з тим, це бідність як загроза. Бо ми бачимо знову чітку закономірність, що чим бідніша країна, тим більше є ризик і захворювань, і рівень смертності. А в кожній країні найбільш поражені пандемії, які найменш захищені верст населення. Це проважно національні меншини, мігранти і такі інші групи. Тобто, знаєте,
як це не дивно, але знову до цього, що пандемія все більше і більше випуклює роль гуманітарного фактору. Не тих науково-технологічних, а власне гуманних, це гуманітарних і метальних вимірів. Мовно кажучи, знаєте, знов ж таки, що вчить пандемія, чи до чого сприяє нас пандемія, це до бути добрим самаритянином. Наша біблійна правда, біблійна істина. Тому що ніхто не може спастися сам, якщо вам не допоможе біднішому. Тобто, ситуація виглядає так, до чого я веду, що все більше і більше пандемія має, власне, цього характеру, підкреслює роль цих гуманітарних речей. Десь завершуючи. Пандемія ковіду має багато нових речей, про які би пробував говорити, які повинні, власне, з глобалізацією, зокрема, змін географії глобалізації. От, взагалі, з появою Азії, Африки, як нових, скажімо, великих економічних потуг. Але разом з тим, пандемія показує, що певні речі не міняються. Я казав, це в припадку соціальної держави, національної держави, треба боротьби з бідністю, це далі залишається питанням таким самим важливим, яке було і раніше. Але інше питання, про яке ми якось, знаєте, забуваємо говорити, бо ми якось соромимося цього, але чого не зараз, це найбільш є в дискусіях, є те, що жоден технічний поступ, всі, значить так, досягнення кожного технічного поступу тільки видно на тлі загальної забобонності населення. Маю що на увазі? Відмовлення від вакцинації. Хвиля, яка намивається дуже високо, знаєте, це просто вражає. Причому вона поражає не тільки, знаєте, там і сталі країни, чи якісь лінії країни, але країни, які є більш розвинуті. Тобто навіть найбільш розвинутих країнах, найбільш технологічних, найбільш освічених країнах є величезний групи людей, які відмовляються від вакцинації, тому що з різних причин, тому що не вірять в можливості вакцинації, чи в активності вакцинації, чи вірять в теорії змов, що теж є дуже популярним. І знову ж таки, знаєте, бачимо карту, рівень довіри до вакцинації. От ця карта перед коронавірусом, взагалі довір до вакцинації, а ця карта, а це графік вже недавній, як я стільки людей вважають вакцинацію безпечною. І бачимо знову на цій карті, що колишній радянський простір виділяється. Найбільша кількість людей, які відмовляються вакцинації, це наш рідний, так скажу іронічно, колишній радянський простір. Проблема дуже проста, бо це не тільки забобони, це брак довіри. Брак санкційної довіри, а брак вакцини також є, умовно кажучи, пенсійної структури. Тобто, вертаючись до чого, хочу сказати те, що якби такі мій простий висновок є те, що науково-технічно неможливо подолати вірус. І повинно це зробиться. А насправді головною перешкодою є речі, які є не науково, не технічного характеру, а речі, які пов'язані з станом нашого суспільства і станом самої нашої людської свідомості. І це ставить нас в той контекст по-новому. І тут я вертаюся до оцього глобального контексту, тому що я не сказав одного важливого факту. Ми маємо глобалізацію останні, скажімо так, 120 років, якщо мірити від кінця 19 століття, перші хвилі глобалізації. І вона триває майже безконечно, і пандемія, і стій війни також їх характер є також ознакою цієї, чи наслідком цих глобалізацій. Але те, що маємо останні 20-25 років, насправді говорить про те, що маємо безпрецедентну хвилу глобалізації. Ну, я вже, знаєте, поговорив про ці факти транспорту, появи комп'ютерів, ви це очевидно знаєте, смартфонів, соціальних мереж, те, що ми раніше ніколи дебали, те, що робить цю хвилю глобалізації, дуже іншою. Але є дві інші речі, про які ми якось не говоримо або забуваємо. Перше, за людською історією, ми переживаємо подвоєння населення світового, подвоєння населення всього світу всього за 25 років. Такого ще не було. Раніше на подвоєння треба було, ну, щонайменше 50, 100 років, 400 років.
Тепер між 2020 роком, 2025 роком ми, власне, переживаємо подвоєння населення світу. Подвоєння це йде переважно за рахунок південної частини світу. Азія, Африка, Південна Америка. А це означає, що про сучасний стан розвитку технологій, в частині населення, ресурси стають скінченими. Все більше і більше прогнозів говорить про 30-й або 50-й рік, як рік можливого вичерпання ресурсів. В першу чергу, йдеться не про такі ресурси, скажімо, як там нафта, газ чи копалини. Йдеться про вичерпання такого пістового ресурсу, як вода, який просто не потрібний, критично потрібний для людського існування. Тобто, те, що зараз говориться, що, можливо, ми живемо, власне, в цьому зараз піку. Ми досягли піку цієї цивілізації, і, можливо, ця хвиля спеціально зараз зломиться. Нас шукає спеціальність, який, знаєте, в зворотньому напрямку. Отак буде людини посту індустріального світу. І ці наступні 20-30 років можуть бути вирішальними для нашого дальшого існування. І саме в той час стався оця криза пандемії. От якщо можна зробити якісь висновки? Висновки, скажімо, дуже прості, можливо, банальні. Це ще не кінець. Очевидно, ми не вмремо. Тобто, може, особисто кожен нас має, знаєте, під Богом ходимо. Але загроза не є такою великою, як ми боялися. Пандемія скінчиться. Рано чи пізно, краще, звичайно, рано, ніж пізно. Але факт за те, що побрані всі попередні хвилі пандемії були подолані, нема підстав думати, що ця хвиля не буде подолана. Зокрема, про сучасному стані біотехнологій. Що ми точно, і не згадували, ви там мали перевірку цієї пандемії, то хвилі науково-технологічно. Що ми точно знаємо тепер, що це не остання пандемія. І що число таких пандемій не буде вичерпуватися, і, можливо, життя з маскою стане нормою. І з вакцинацією. Принаймні, на найближчі часи. Але... Тобто, це не єдина загроза, але це ще одна загроза. І дуже важлива. Мабуть, знаєте про цей doomsday clock, так званий. Тобто, годинник останнього дня. Чи годинник апокаліпсису. Це був годинник, якого запустили, якщо не помиляюся, зараз подивився, якомусь році, в 69-му році, 47-му році, перепрошую, 47-му році запустили, це запустила група науковців, які пробували виміряти рівень небезпеки існування людської цивілізації. 12-та година означає кінець світу. Отже, в 47-му році в них був показник, здається, пів 11-ї, 10:30 це стояло. Ми бачимо, як кожного року росте цей показник. Отже, за останній 20-й рік додавалося чи віднялося 20 секунд. Ми тепер на хвилину 40 секунд перед кінцем світу. Чому не все умовно, ви розумієте, про що йдеться? Це певна умовність. Але ви розумієте, що чому цей рік важливий, ми кажемо про цей рік короткий термін. За цей рік додавалося цих 20 секунд, які нас пришвидшили до можливого кінця світу. Тобто, висновок досить простий, банальний, сумний, але з цього суму можна бути певну позитивну філософію. Висновок, знову-таки, вважає дуже біблійний. Все, що має початок, мусить мати кінець. Кінець світу буде так чи інакше. От, навряд чи можна, знаєте, логічно пропустити це інше питання, тільки який це буде кінець світу, коли він станеться, і що ми з ним зробити цього кінця світу. От, тому що того, що показує нам історія, що цей величезний поступ, який ми маємо, неможливий без катастроф. Катастрофа є зворотній стороною поступу. Це не є, знаєте, що ще існує віддільно, бо це якби частина одної самої історії. Це якби дві частини одної монети. Історики і філософи говорять, вважають такий образ диявол в історії. От, це образ, який перший жив Леша Кулаковський, але інші історики філософи це повторюють. Власне, вони це виведли з досвіду історії Східної Європи. Що, власне, весь прогрес обов'язково має ту зворотню сторону, і ця зворотня сторона є дуже кривава, небезпечна. І таке всі інше. І, власне, те, що робиться останні 20 років, кілька теж показує, пандемія теж це показує, що насправді це нічого не зникає. Ці всі загрози з нами. Що є позитивно в цьому всьому? Що насправді ми повинні будувати свою філософію, сповінку не від того, що все буде добре, а те, що може стати погано. Якщо ми будуємо свою поведінку з того, що має погано, ми забезпечені. По-російськи, як це, предупреждён,
ворожон, так? Оцей принцип. Це дуже важливо, це зміна способу думання, тому що, знаєте, у нас ваш час оце є віра, яка у нас купилася останні 200 років, що весь технологія, просто таки всі інші є позитивною, в нас це винесе. Нікуди не винесе. Тому що не зазвичай людський фактор. Людська порода, на жаль, дуже мало міняється, а може взагалі не міняє. І тому цей людський фактор, що буде присутній, і він, саме він створить загрозу. Так власне, науки, технології, саме людський фактор створить ці загрози. І як жити в цьому світі? Ну, і знаєте, моя, скінчу може на тому. Цей текст, який став дуже важливий, дуже популярним, власне, під час пандемії. Це так з мого улюбленого письменника Луїса Клайва Луїса, так само Кам'ю. Знаєш, що знаєте, Кам'ю вважають, хоча Кам'ю сам був невіруючий людиною, але Кам'ю вважають дуже близько до релігійної філософії, що називається Сен-Кам'ю, Святий Кам'ю. А тут випадок Сент-Луїса, то вибачте, Клайва Луїса, отакий був християнським письменником, християнським богословом. Власне, він колись в 48-му році написав текст «Як жити під загрозою атомної бомби». І це текст дуже добрий. От, ну, я можу вам зачитати, хоча моя дикція не дуже добра, але це текст дуже популярний, десь цитував його в «Нове время» також. І він пише, що, в принципі, та ніяк, так само, як жила раніше. Тому що загроза була завжди в людській історії. Люди вмирали завжди раніше. От і перед тим, знаєте, він пише так, що так само, як ви б жили, коли чумав діло Лондон, або коли ви жили перед вікінгів. От, бо повірте мені, що всі, кого ви любите, вже передбачені на смерть. Це то, як з'явилася атомна бомба. І багато з нас помре на найкращих умовах та обставинах. У нас тільки єдина велика перевага, що ми маємо знеболюючі ліки. Але, і тут ви розумієте, дуже важливо є, він з цього не будує філософію песимізму, навпаки. Це, що мені подобається, приклад способ думання. Він каже, що от що треба зробити, зібрати себе докупи. Якщо ми всі помремо від атомної бомби, то нехай бомба знайде нас за звичайними людськими заняттями, молитвою, роботою, читанням, слуханням музики, купанням дітей, грою в теніс, розмова з друзями, гра в дартс, а не в заціплені, як перелякані вівці, чи думати про бомбу. Вона, тобто бомба, може зруйнувати наше тіло, мікроби теж можуть це зробити, а вона не повинна домінувати в нашому. Я думаю, що це може найкраща квінтесенція того, що хотів сказати. Я взагалі все хотів сказати до цієї цитати. А те, що я казав, це був спосіб довести, що Клай Луїс мав рацію. Дякую за увагу. Що тепер?